Усім привіт! Готуємо дуже смачні та ароматні сочники. Смаки ваніль, вишня та шоколад абрикос. Для приготування тіста беремо чашу від блендеру. Засипаємо в неї борошно 450 грамів. Якщо у вас також маленька чаша, розділяємо борошно на дві частини. Та додаємо вершкове масло з холодильника 150 грамів. Вершкове масло також ділимо на дві частини. Потрібно вершкове масло з борошном перетерти в крихту. Також для цього можна використовувати заморожене вершкове масло, натерти його на тертку та добре перемішати руками. Але з блендером буде набагато швидше, тому що для такої крихти вам потрібно всього лише 2-3 хвилини. Висипаємо крихту в миску та перебиваємо другу частину масла та борошна. Після цього починаємо все добре змішувати в мисці руками. Якщо залишилися грудочки вершкового масла, повертаємо їх назад в блендер, досипаємо крихти та добре збиваємо. Потім все разом перемішуємо. Робимо поглиблення та засипаємо в нього 180 грамів цукру. Одне яйце, сметану 20% 150 грамів. Розпушувач 1 чайну ложку та ванільний цукор приблизно 5 грамів. Починаємо все змішувати ложкою. Коли стане важче, починаємо вимішувати тісто руками до однорідності. Тісто виходить дуже м'яке та не прилипає до рук. Готове тісто перекладаємо в пакет або загортаємо харчовою плівкою. Трішки його притискаємо, щоб воно швидше охолонуло. Та залишаємо в холодильнику приблизно на годину. Тим часом готуємо ще одне таке ж саме тісто, але з додаванням 20 грамів какао. Какао можна додавати перед замішуванням або після. Добре вимішуємо руками. Зручніше всього це робити на столі. Звичайно, можна приготувати подвійну закладку тіста, розділити його навпіл та додати какао в одну частину. При додаванні какао тісто все одно залишається м'яким та має дуже гарний шоколадний аромат. Також загортаємо в пакет або в харчову плівку, приплюскуємо та кладемо в холодильник. Також приблизно на 1 годину. Тим часом починаємо готувати начинки. В мене це свіжа вишня та свіжа абрикоса. 300 грамів вишні нарізаємо навпіл. Так її буде зручніше далі використовувати. До неї додаємо 50 грамів цукру. Перемішуємо лопаткою та залишаємо на деякий час. Тим часом свіжу абрикосу нарізаємо на кубики. Засипаємо також 50 грамів цукру, перемішуємо та залишаємо на деякий час. За допомогою цукру вишня та абрикоса випустять свій сік. Після цього додаємо в вишню загущувач приблизно 24 грами. Чому приблизно? Тому що в кожного соку буде по-різному. Тому загущувач додається частинами. Та після кожного додавання добре перемішуємо та дивимось на консистенцію. Вона повинна бути щільна та схожа на пюре. Тому для вишні використовували приблизно 24 грами загущувача, а для абрикоси всього лише 8 грамів. Добре перемішуємо та дивимось на результат. Як бачите, сік повинен стати схожим на пюре. Далі робимо основну начинку сочника. В мисці збираємо 250 грамів кисломолочного сиру, 2 столових ложки цукру, 1 столова ложка 20% сметани, 1 яєчний білок та ванільний цукор 5 грамів. Все дуже добре змішуємо ложкою. Після змішування додаємо 1 столову ложку просіяного борошна. Добре змішуємо до однорідності. Цієї кількості вам вистачить для одного виду тіста. Сирна начинка виходить не водяниста та еластична. За цей час, поки ми готували начинки, тісто повинно повністю охолонути. Тому дістаємо з холодильника та починаємо його розкатувати товщиною в 0,5 сантиметра. Обов'язково підпиляємо добре мукою, щоб тісто не прилипало до столу, але, звичайно, без фанатизму. Коли вже тісто розкатане, вирізаємо круглою вирубкою розміром в 10 см в діаметрі. Обрізки тіста добре вимішуємо, ще раз розкатуємо та вирізаємо такі ж самі круги. Та починаємо формувати сочники. Центр вирізаного тіста більше розкатуємо, щоб збільшити місце для начинки. Спочатку кладемо по центру сирну начинку, а потім з краю вишневу начинку. Та накриваємо іншою половиною тіста, прижимаючи її краї. Виходить ось такий гарний відкритий вареник. Ще раз розкатуємо по центру,
Далі кладемо сирну начинку, потім вишневу начинку та накриваємо другою половиною тіста, прижимаючи краї. Все дуже просто, а смачно буде. Викладаємо на деко з пергаментом та змачуємо яєчним жовтком, який в нас залишився. Ставимо в розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 30-40 хвилин. До золотистої рум'яності. Тим часом беремо повністю охолоджене шоколадне готове тісто. Тісто виходить дуже ароматним, настільки, що його хочеться їсти сирим. Все повністю повторюємо, підпилюємо борошном та розкатуємо до 0,5 сантиметра в товщину. Та вирізаємо вирубкою такі ж самі кружечки. З одного виду тіста виходить приблизно 15 таких кружечок. Тому з двох видів тіста вийде приблизно 30 дуже ароматних та смачних сочників. Їх кількість залежить від того, наскільки ви розкатаєте тоненько тісто. Робимо все так само. Розкатуємо центр, кладемо сирну начинку, поруч абрикосову начинку та накриваємо другою половиною тіста, обов'язково притискаючи краї. І знову виходить дуже гарний відкритий вареник. Викладаємо обов'язково на деко з пергаментним папером та змащуємо також яєчним жовтком. Але якщо у вас закінчився яєчний жовток, можна випікати і без нього. Мені здається, нема ніякої різниці випікати з яєчним жовтком чи без. А ось і наочний приклад, як вони виглядають. Готуйте так, як вам більше подобається. Що шоколадні, що ванільні сочники дуже м'якесенькі та ароматні. Вибір, звичайно, за вами, з яким смаком приготувати. З абрикосою або вишнею, чи з будь-якими іншими ягодами або фруктами на ваш смак. Обов'язково приготуйте, це дуже смачно та ситно. Сподобався рецепт, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше перевірених та смачних рецептів. З вами була Кейт Кухня, до зустрічі!